Добрий день. Сьогодні ми говоримо про хід розслідування вбивства Ірини Фаріон, яке трапилось 19 липня. Нашими спікерами є міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, голова Національної поліції України Іван Богівський, перший заступник голови Служби безпеки України Сергій Андрущенко та заступник генерального прокурора України Антон Войтенко. Працюємо в звичному режимі. Спочатку інформація від наших спікерів. Далі ви можете поставити питання, які стосуються теми брифінгу. Велике прохання дотримуватися принципів взаємної поваги і не перекрикувати один одного. Дякую. Будь ласка, да, доброго дня, шановні колеги. Я тут хочу сказати, що у нас тут присутній керівник головного управління Національної поліції у Львівській області, керівник головного управління СБУ у Львівській області і заступник начальника голови Національної поліції України, тобто це ті особи, які контролювали і вели це розслідування протягом цього тижня. Сьогодні тиждень, як було скоєно жахливе вбивство Ірини Фаріон, і всі сили Національної поліції, Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора і інших служб були скеровані саме на розкриття цього злочину. І вважаючи, і дивлячись на той факт, що цей жахливий злочин для дуже важливий, його розкриття дуже важливе для нашої держави, для громадськості. Тому за дорученням президента України ми сьогодні всі у Львові. Хочу сказати, що ми щодня доповідали президентові хід розслідування. Зразу скажу, це було нелегко розслідувати цей злочин, тому що він був ретельно підготовлений. В той же час ми сьогодні перед вами і готові перед суспільством, перед громадськістю, звичайно, і перед сім'єю, яка тут присутня, звітувати про попередню основну частину нашої роботи. Для того, щоб не було дописів, для того, щоб не було інсинуацій, всі білі плями, які нам були озвучені в другий, третій, четвертий день розслідування, на які ми тоді не могли дати відповідь, або не могли процесуально, або не могли дати, тому що ми ще всією інформацією не володіли. Тому ми сьогодні готові дати суспільству повністю майже на всі відповіді, на майже на всі питання. Хотів би розпочати спочатку з інформації, яку надасть заступник генерального прокурора України. Це інформація на дану секунду. Антон Войтенко, прошу. Добрий день, шановні журналісти. Шановна громада, шановні журналісти, шановні присутні, хочу повідомити, що прокурорами в ході досудового розслідування було проаналізовано великий масив інформації, які містяться матеріали кримінального провадження, і на даний час погоджено повідомлення про підозру особі, яка була вчора затримана в місті Дніпро, за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Крім того, прокурорами подано до суду Галицького району суду міста Львова, подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варти без альтернативи внесення застави. Саме на такому запобіжному заході будуть прокурори наполягати в суді, тому на даний час маю такі новини. Дякую. Дякую. Ми зараз вам покажемо спочатку фільм, будемо зупинятись на деяких фрагментах і чітко будемо пояснювати, що відбувалося і як рухалося слідство. Буде коментувати голова Національної поліції, буде коментувати і перезаступник голови Служби безпеки, інші посадові особи. Тобто все, що відбувалося протягом цих 6,5 днів розслідування, яке відбувалося не тільки на території Львівської області. Прошу. Колеги, є, будь ласка, два екрани, один справа, один позаду вас, зліва. Щодо камер, ми вам відео окремо надамо, тому раджу писати спікерів, як вони будуть коментувати відео, ми потім передамо. Будь ласка, запускайте. Вам 5 хвилин запустити відео. Добре. 5 хвилин відео?
5 хвилин запустити, нам потрібно відео. Давайте ми поки що тоді повернемося. Ні, давайте запитаємо ми після. Так, ми повернемося в день вбивства, як поліція отримала повідомлення, що відбувалося, як виїхала група на місце, і перша реакція, в тому числі керівництва. Я хотів би сказати пару слів. Поліція виїхала після отримання інформації про вбивство. Зразу ж була доповідь керівника обласного управління поліції мені, і я доповів зразу президентові України. За дорученням президента України вночі я вже був на місці скоєння злочину. Зразу хочу сказати, що забігаючи наперед, що ми провели кілька слідчих експериментів щодо цього злочину, хто його скоїв, як скоїв, і ми зможемо трохи згодом про це більше докладно розповісти, тому що також ми були на місці злочину, бачили, де лежало тіло, де знаходився злочинець, і ми за цей тиждень встановили повністю хронометраж і таймінг життя даного підозрюваного протягом цих 10 днів, що він готувався до скоєння злочину. Ви знаєте вже його ім'я і прізвище, ви знаєте, що він був затриманий в місті Дніпро вчора, приблизно в першій годині дня. Це робив спецназ, який працював саме в місті Дніпро. Ну і звичайно, що ми зробили все для того, щоб це затримання пройшло достатньо професійно, для того, щоб дана особа, даний підозрюваний представ перед судом і громадськість могла розуміти, яка робота була колосальна всіма правоохоронними органами, які тут представлені, проведена. Будуть сьогодні цифри, скільки правоохоронців, це сотні правоохоронців, які були задіяні в цих заходах, 100 гектар лісу, населені пункти, які ми перевіряли кожну квартиру, ми перевіряли кожний будинок, ми перевіряли всі доріжки, які в лісі йдуть. Звичайно, величезна кількість свідків, величезна кількість камер, як камер безпечної Львівщини, так і камери приватні. І скажу, що багато камер було відключено, ми це говорили в першу ніч, коли зустрілися з вами, і було дуже важко витягнути цю інформацію. Але ми готові. Так. Тому прошу на екран, увага, а потім ми вже будемо говорити. Та зрозуміло, будь ласка. На місці була знайдена злочину. На місці злочину була знайдена куля. Куля 9х18. Куля спортивна, гільза спортивна, і вона зараз на експертизі знаходиться, але ми знаємо, що ця гільза поступила в Україну, патрони поступали в Україну в 17-18 році в кількості 1 мільйона штук, тому специфічна куля, не бойова, тому ми зараз маємо встановити, де ця куля була придбана, можливо, на чорному ринку, або вона була придбана раніше. Ну і ми з цього от якраз і починали. Прошу продовжити. Прошу зупинити. Жінка, свідок, яка на четвертий чи на шостий день, коли підозрюваний знаходився на місці скоєння злочину, від під'їзда номер 6, де проживала пані Фаріон, це приблизно метрів 30-35, ви були на цьому місці, от в такому вигляді дана особа приходила і там знаходилась. Зверніть увагу, ви вже бачили тисячі разів це фото, але зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це. Але дякуючи цій фотографії ми змогли далі рухатися, і ви бачите, ліва фотографія, це вже фото зі спини. Дана особа знаходилась в такому положенні 2-2,5 години, нікуди не відходив, не їв, не жував жуйку,
взагалі не реагував. Навіть напередодні, коли він бачив пані Фаріон, яка поверталася до свого під'їзду, він і побачив, що вона йде, але навіть не повернув голову. І ми це точно знаємо за показами свідків. Зверніть зразу увагу на цю панаму Патагонія, тому що ми зараз повернемося до і на блайзер, і на окуляр. Ми зараз повернемося до цієї тематики. Прошу далі. Це ті речі, в яких він був. Носки Nike, далі пішло. Це те, що про що ми говорили. Да? Допитано свідки, скільки свідків допитано. Іван Михайлович, прошу. Да, доброго дня, шановні журналісти, шановна громада. Продовжу те, що презентує міністр. 900 свідків допитано в рамках цього кримінального провадження. Далі, будь ласка. Максимально сили Національної поліції Львівської області були задіяні. Понад 9 тисяч фотозображень з камер було зібрано, призначено в рамках кримінального провадження 22 судові експертизи. Хочу сказати одразу, що ми в своїй роботі використовуємо певні технології, є в нас підрозділ кримінального аналізу, і у нас було фотозображення, яке ви бачили всі, і ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину, і чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин, тобто щоб прибрати можливий момент, що ця особа відволікала увагу, а хтось інший вчинив цей злочин, цей постріл безпосередньо. За допомогою відповідних аналітичних програм були співпадіння. У нас відпрацьовано величезний масив людей, там це тисячі, але 80 осіб, які були схожі за зовнішністю, там в відсотковому воно визначається аргументі, і можемо сказати, що це не була якась одна конкретна особа, яку ми взяли і вели, і потім затримали. Це був великий обсяг людей. Далі, будь ласка. Тобто, я хочу додати, нижня частина обличчя, яка не була закрита окулярами, оце ці 80 осіб, на яких нам і вказали свідки, яких ми потім, і також ми, яких ми вже визначили. І кожного треба було перевірити. Це минула неділя, і це минулий понеділок такої рутинної роботи цілодобової. Тому ми не давали ніяку інформацію. Дуже багато ми залучали спеціалістів від центрального апарату, відповідні програми, відповідне програмне забезпечення, яке дозволяло нам швидко встановити причетність чи непричетність, не так я скажу, чи схоже, чи не схоже ця частина обличчя до цих громадян. Тому було співпадіння від 40 до 62%. Це важливо, і ми зразу відкидали одну, і кожну перевіряли, звичайно, паралельно за місцем проживання, місцем навчання, знаходження за цей час, 10 днів, особливо, коли готувався злочин. Прошу. Да, далі величезний об'єм відео, і основне, що це відео із приватних камер. Ну і завдяки чому ми встановлюємо особу нашого зловмисника, це мешканець міста Дніпра, якого вже бачили. Тут важливо, посередині це фото з паспорту даної особи. З правої сторони це відео, вже яке було зроблено в тиждень підготовки до злочину. Як і ліве відео, яке ми також витягнули, це одна, на нашу думку, на думку слідства, це одна і та ж особа. Далі ми будемо продовжувати. Що стосується фото зліва, значить, ви бачили всі на місці пригоди цю особу, на місці вчинення злочину в тій одежі, але до того, як він вчинив цей злочин, звісно, він проводив розв'язку, він знаходився в місті Львові не один день, далі це ми покажемо. І от в один із днів, коли він встановлював місце проживання, він був одягнений саме так, знову-таки маскувався. Бачите блейзер, бачите окуляри, які він, в принципі, не носить просто в такому повсякденному житті. І фото справа – це зображення його з відеокамери в самому місті Львові, коли він вже ходить по місту в іншій одежі, ну і не розуміє, що може попасти, мабуть, на камеру. Далі. Оцей фрагмент якраз 9 липня
коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом до міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено 3 місця мешкання у Львові. Це перша адреса. Ви бачите квитанція, яка підтверджує, що саме ця особа зняла це місце мешкання через Booking. Це жінка, яка покоївка, яка проводила до місця проживання. Проживання було вибиралося достатньо специфічне, там де є балкони. Це друге вже місце проживання, друге житло, також квитанція проживання. І третє місце, значить, 9 число, коли він приїхав, це перше місце проживання. 14 число, це вихідний день був, це друге місце проживання. І 18 число, напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою. У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риєлторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, який він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий. Далі, будь ласка. Зараз покажемо. Згідно даних від нової пошти, і отримав ці якраз речі, які він перевдягався. Зараз хочу сказати, що ці речі були придбані починаючи з 5 місяця 24-го року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми встановили запити з його аккаунту, були з його телефону на відповідні суб'єкти господарювання, які надавали і окуляри, і там, в принципі, всі ці аксесуари, які він отримав на новій пошті саме в місті Дніпро, готуючись слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панама Патагонія, в якій він був, в червоному блайзері. Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя. Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав, тут з білою полосою, вище колін, шорти, в яких він проводив розвідку, вони без білої полоси. І таких нюансів їх сотні, ми не будемо загострювати вашу увагу. Прошу далі. А він користувався бородою? Ні. На даному випадку ні. І тут ми вже Служби безпеки України будемо далі проводити нашу роботу, оперативну роботу. Можливо, Олексій Анатолійович, прошу добавити. Доброго дня, шановні представники медіа, шановна громада. Служба безпеки з першого разу підключилася до розслідування вказаного резонансного злочину. Хочу подякувати колегам за плідну співпрацю, що дало змогу затримати злочинця. Стосовно причетності вказаної особи, здійснюється комплекс заходів, і ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність спецслужб країни-агресора до організації вказаного злочину. Разом з тим, використання бороди, ми дивимося на різні ситуації і різні злочини, які скоювалися на території України, і, можливо, причетність вказаної особи. Дякую. Будь ласка, далі. Наступний слайд ми бачимо в відео. Це фігурант якраз в зміненому одязі вже рухається маршрутом проходу. І тут важливо цей фрагмент, щоб ви подивились, зупиніть його, будь ласка. Він, в принципі, був. Це особливості ходи, особливості антропології людини. І коли ми порівнювали це величезний масив відео, який оброблявся, встановили в одній локації на камері приватній, де в одній точці рухається він спочатку в одній одежі, потім виходить в іншій. Ми почали накладати маршрут руху, звісно, на особу, яка рухається не в тій одежі, яка була на місці скоєння злочину.
Ну, зверніть увагу, перше ліва і прав фото – це перші дні перебування у Львові. Середнє фото – це вже десь четвертий день перебування, коли він вже почав передягатися. Ви бачите чітко, як рухається рука в нього, як закидує ногу. Ну, але будуть відповідні експертизи проведені ще по ході і так далі. Це вже безпосередньо в день вбивства фактично у дворі. Я хотів би тут звернути увагу, да. Вбивство відбулося за рогом цього силікатного будинку білого, там де зелена машина стоїть, і камера не захватила момент вбивства. Зразу ми хочу сказати, але камера захватила саме підхід підозрюваного до і підготовки безпосередньо за одну хвилину, навіть за пів хвилини до скоєння вбивства. Фактично, ви бачите, він рухається, включіть, будь ласка, от на дорогу, а рогу будинку, верніше, а правіше там якраз було місце вчинення цього злочину. От зараз ви бачите його в червоних рукавицях, да, таких довгих. Це вже безпосередньо він йде перед за декілька секунд до вчинення вбивства, до пострілу. Одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патронник, повернувся, і це доказує повністю слідчий експеримент, повернувся і підійшов до пані Фаріон, яка знаходилася в очікуванні автомобіля таксі з валізою та з невеличкою дамською сумочкою. Це ми провели відповідну роботу із службою таксі, і з таксистом, який пізніше приїхав. Саме вона просто була в такому сталому, вона очікувала просто на це таксі і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Рим. Так, він близько підійшов, практично не більше 2 метрів. Попередньо ми думаємо, експертиза ще готується, і ми будемо знати, 1.5 метра це було чи метр. Колеги, давайте питання. Так, да, питання потім. І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця. І вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через 2 дні. Він виїжджає зі Львова до Дніпра. Це 21 число, день Парастаса, за пані Іриною. В день він виїжджає, да, на потязі, це ми бачимо на залізничному вокзалі, вже бачимо рюкзак ззаді, з яким він і приїхав до міста Львова. Наступний файл – це вже він прибув зранку в місто Дніпро, також відео вокзал в Дніпрі. Ну, далі момент затримання. Це вчорашній день, перша година дня, спрацював спецназ, він проживав на 8-му поверсі будинку в місті Дніпро, проживав, знаходився там з мамою, і коли мама вийшла з квартири, спецназ вірвався до квартири, головне, щоб, як я вже говорив, щоб даний підозрюваний на сьогоднішній день він був живий, щоб ми могли його захватити. Тому спецназ працював також професійно, я рахую, було 2 дверей, перші двері йшли в тамбур, другі броньовані двері йшли до квартири, і тому протягом буквально 10 секунд цей захват відбувся і затримав. Далі. Зараз ми до цього дійдемо. Питання потім. Далі ми бачимо оглянути телефон, скрини переписки. Я не буду диктувати зараз, ми вам надамо це відео, ви побачите. Ну, якщо коротко, просто, що він там обговорює, ну, скажімо так, не прямо, але чому він взагалі, і яке він відношення має до певних
кіл або взагалі це філософія глибока. Ці переписки не настільки обширні на сьогоднішній день, але слідство на сьогоднішній день нам не дає можливості їх всіх розшифрувати і надати цю інформацію. Це інформація, яка стосується не тільки, наприклад, поліції, це інформація, яка стосується сфери Служби безпеки України. Тому дати відповідно текст. Це також у нього в телефоні. Можу сказати, що в телеграм-каналах сьогодні зранку з'явилася інформація, що в нього була моя боротьба Гітлера. Ні, оця саме такі документи були там знайдені в телефоні. Гітлера там не було точно. Те, що сказав Ігор Володимирович, не дивлячись на молодий вік нашого фігуранта, підозрюваного, він ретельно обізнаний, готувався. Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от такі, наприклад, у нього були інструкції далі. Також, да, це в месенджері, в пошуковому, да. Це був скрін такий, забитий у нього, і в пошуковому, да, і в пошуках саме була стрільна країна. Далі. Далі ми вже проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там ми заблюрили, є прізвища інших політиків, є депутати, засідання облрад і так далі. Він цікавився, це вже бачите дати, 21-23, фактично після повернення в місто Дніпро. Тобто він продовжував там аналізувати, шукати когось, на його погляд, хто може цікавити його як фігурант, не так розуміє. І зверніть увагу, 21.07 це день, коли він виїжджав зі Львова. Через два це його психологічний портрет. Він вже відійшов від того, що він зробив, і вже готував наступну, можливо, готував наступну акцію. Також це ми називаємо останній прощальний лист. Ми не можемо показати все, що там є, але от коротко ви розумієте, що він для себе розумів, що може піти щось не так, і тому готував такий текст, але він його не відправив. Ми будемо, це заготовлене смс. Да, ми будемо розслідувати. Воно в такому варіанті, тому що це вже опрацьовано аналітиками, які оглядали телефон. Де він каже, що він в першу чергу за батька переживає і боїться. На думку слідства, вбивство відбулося з переробленого пістолету. Ми після того, як відкрили його телефон, частково вже бачимо запити, які були щодо переробленої зброї. Ми ще не можемо встановити щодо набоїв, де він брав і так далі. Думаю, також можливо через інтернет. Але є така от прив'язка 18-річного хлопця, який цікавився достатньо серйозно також і відповідною зброєю. Тут ви можете побачити, що 14.05 він ще почав підшуковувати стартовий пістолет, забував пошукав травень місяць. Про те, що також говорив його батюшка. Далі. Які по нам, бачите? Там. Я була писана в своїй дії, де ми була починала висовувати. Ну, що, ще які мотиви у вас були? У нього запитують, що ви думали, що ви робили. Він каже, наступне питання, ухмиляється, ну, тобто веде себе достатньо спокійно, ще раз кажу, не дивлячись на його достатньо юний вік. Ну, але ми чітко для себе розуміємо, що і бачимо, що це якась проста ситуація, ну, тиждень там особа ходить, сидить, ярко виражений одяг, то не так все видалося просто, як здалося спочатку.
Але ще хотів, користуючись нагодою, сказати, що ніхто не звернувся до правоохоронних органів, фіксуючи дану особу тривалий час на площадці в мікрорайоні. Навіть якщо ми думали, якщо нам свідки говорять, що це внутрішньо переміщена особа, і тут таких багато, але там особа не виділялася. І то яскравий одяг, про який тільки що було сказано, люди всі бачили, у нас десятки свідків, які ви бачили, а деякі з ним навіть спілкувалися. Тому в таких випадках під час воєнного стану, після закінчення воєнного стану, нам треба бути досить уважними і довіряти один одному. Громадяни правоохоронним органам і навпаки. Тому ми зараз перед вами, перед екранами, за екранами наших громадян, ми маємо бути об'єднані в нашій країні і, звичайно, що обмінюватись максимальною інформацією. Дякую. Будь ласка, колеги, питання по черзі, прошу. Представляйтеся. Юлія Димова, РПК «Україна». Ви кажете про те, що ви також шукаєте слід з країни-агресорки. Також ми бачили медіа, дуже багато медіа в телеграм-каналах і в інших ресурсах про його там переписки, про те, що він був такий, про російський слід, чи це ФСБшний слід конкретно, чи це слід нацистський, може, якось там білих братств і так далі. Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресори, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Особисто. Що можливо? Щойно мені повідомили, що сьогодні в Галицькому суді о 13:00 почнеться судове засідання з розгляду клопотання, яке подали прокурори по обранню запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Прокурори будуть клопотати саме, наполягати саме на такому запобіжному заході. Скажіть, право молодіжна організація для Ленінград футбол. Чи бачили, що його немає там довший час і так далі? І ви так сказали, що там які могли бути. Як довго так вже видно по тих переписках, як довго він цікавився цими організаціями, неонацистськими, там братствами, всілякими і так далі? Як? Перше питання логічне, де він дав право кошти, тому що проживання 10 ночей – це приблизно 10 тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. Тому ми тут працюємо з службою безпеки, у нас є напрацювання. Ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми приблизно знаємо, звідки вони надходили. Мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну я буду слідство йти. Це дуже така буде рутинна робота. Що стосується мами, якщо ви уважно подивилися, я прошу на відео відкрутити одну хвилину. В переписці він пише чітко в заготовленому тексті СМС, що я не хотів. Кінці, так, будь ласка. Ні, назад. Дивіться. Прошу об'яснити, переочити, що слушайте, я скривала це раді їх же собственної безпеки. От вам відповідь. Мама веде звичайно ображити спосіб життя. Вона працює в одному з навчальних заходів, я не буду говорити на посаді нічого. Тому я думаю попередньо, що вона не знала чим.
Система найде точно. Він живе на полі? Немає такої інформації. Чи мав спільник ще у дворі останні? Ми перевіряємо цю інформацію разом з Службою безпеки. Ми бачили ці відео, люди про зумування вбивства, яке було опубліковано в російських телеграм-каналах. Скажіть, будь ласка, чи тепер у вас інформація щодо цього відео, чи його якось ідентифікували? Дивіться, ми працюємо над цим, я не хочу вас вводити в оману. Сьогодні проводимо слідчий експеримент, ви бачите там фотографії під різним кутом. Можна тільки одне підтвердити, що той тунель, який і автомобіль, який стояв, це дійсно з цього двору. Але не факт, що його знімав саме підозрюваний. Наталя, прошу. Вибачаю. Дивіться, два питання. Перше, де він навчився водити зі зброєю, чи ви, можливо, у школі запису з цього? І друге питання, яка версія його була для мами, так? От він відсутній, його версія, чому і де? Ну, спершу, з другого питання почну. Він сказав, що він поїхав зовсім інше місто, мамі. Бо маму, коли ми зустріли, і питали, перше запитали, знаєте, де був ваш син, вона сказала, це не Львів, це перше. А по-друге, ми встановлюємо ще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі. А поїхав в інше місто, щоб що? Де мамі? Ні, поправно, відпочила. Можливо. І на місці була знайдена місця. Ну, от якщо ви уважно дивились фільм, він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, а під достатковий пістолет, перероблюють під патрон 9.18, це пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів. Підозру оголосили за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Підозру оголошено сьогодні було. Це дало можливість подальшому звернутися до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу. А ця версія відпрацьовується і на даний час дати відповідь на це питання неможливо. Тому чина Генсія Голенко, при затриманні він яким себе поводив? Він був здивований, він заперечував, чи це тільки наступне питання? Він заперечує взагалі свою участь якусь? Дивіться, ми ще везли з Дніпра до Львова. Це більше 10 годин. І з ним, звичайно, спілкувалися. А в той же час я не можу вам сказати безпосередньо, про що він говорив на сьогодні. Його взяли достатньо швидко, як я сказав. Звичайно, що для нього це було неочікувано повністю. Тому що він, не встиг відправити відповідний смс. По-друге, спецназ працював дуже швидко. Чесно кажучи, ми зробили весь комплекс заходів, провели для того, щоб на 3-4 секунди він взагалі був нерухомим. Тому для того, щоб зберегти йому життя та здоров'я, які він міг собі там щось придумати. Тому ми дуже обережно говоримо, хто що говорить і де говорить, тому що він дає покази на протокол, є адвокат, є процесуальні дії, і ми хочемо їх дотримуватись від А до Я. Ми і так на сьогоднішній день, щоб вас хочу повторити, говоримо тільки те, що дозволило слідство. Все інше будуть коментувати вже представники Офісу Генерального прокурора, прокуратури Львівської області і слідство Національної поліції і Служби безпеки. Ще одне уточнення. Зброї наразі не знайдено. Наразі ні. Ще питання, будь ласка, Рада. Два питання, чи йде таке підозрювання на фрукацію, і друге, вчора була Радіо Свобода, батько коментував про те, що він закінчив курс пілотування до ПЛА, чи дійсно він хотів служити в Збройних Силах України? Першим було 18 років, я не знаю, які в нього були мотиви подальші. Ми з батьками не спілкувалися, є точно. А що стосується всіх інших ваших запитань, слідство в найближчі дні дасть відповідь. Не будемо забігати наперед,
ми маємо те, що ми не змогли дотягнути цей тиждень з об'єктивних причин. Ми не хотіли розкривати свої дані. Ми мінімально давали інформацію. Доповідь отримав тільки президент України повну, і доповідь ми заслуховували кожного дня як керівників правоохоронних органів. А що стосується пістолету, то він обмовився, що він його заховав. Я хочу сказати, шановні журналісти, що ми для того, щоб суспільство розуміло, що відбувається, даємо дуже багато інформації навіть зараз. Тому що в інтересах слідства, в інтересах права на захист і інших процесуальних форм є питання, які можуть потім стати завадою розгляду цієї справи об'єктивно в суді. Тому те, що ми можемо, ми говоримо. Ви задаєте питання, наприклад, по батькам, я вам скажу, що особу ми ж тиждень шукали, встановлювали. Це не говорить про те, що ми в перший день встановили. І минуло менше доби, практично з моменту встановлення і затримання. Практично доба. Тому тут багато питань попереду. Це повинно з'ясовувати слідство, тому прошу зрозуміння до цього ставитися. Та ім'я ми озвучили прізвище та ім'я даної особи підозрюваної. Це зробили сусіди, це зробили батьки і так далі. Тобто ми працюємо в межах Кримінально-процесуального кодексу. Заступник генерального прокурора він для того є, для того, щоб контролювати ці процеси. І він також слідчими вирішує, чи ми можемо давати, чи не давати широкому загалу. Ми не можемо це виключати, тому ми дуже швидко і професійно провели затримання даних. Він був, я можу вам розкрити тільки так, що коли він приїхав до Дніпра, ми добу готувалися до цієї операції. Добу. Тому всі сили були підтягнуті, відповідно, оперативні, технічні заходи всі були проведені. Ви бачили ці от 5 секунд, це насправді 24 години під роботи. Ще одне велике уточнення. Десь рік тому міністерство повідомляло, що розпочало співпрацю з американською компанією там Clearview AI по встановленню осіб за допомогою даного штучного інтелекту. Чи використовувалося це забезпечення в даному випадку? Так, 5 програмних видів забезпечення використовувалося, в тому числі і Clearview. Пане міністре, так чому саме Паріон? Послідуйте на себе. Чому вона? Чому не... Я думаю, що вона була саме беззахисна серці, тому що ми вам показали його пошукову табличку. Я можу одне прізвище вам відкрити. Наступного, кого він дивився, це Макс Бужанський. Всі інші прізвища я пролічу. Ви обстежували свого життя людей, чи там були якісь зачіпки сюди? Практично ні. Ми шукали можливі схрони і шляхи його входу і виходу з цього лісу. Теж ми не хочемо зараз розкривати деякі деталі, що там було зроблено і що ми там побачили. Але скажу тільки одне, що колосальна робота. Ми спочатку не знали, що в суботу, коли вперше туди зранку поїхали до цього лісу, з чого починати. Але потім ми декілька сот наших працівників закріпили за ними нацгвардійців і почали повністю кілька разів, якщо не помиляюсь, Анатолійович, ми раза три разом з поліцією, разом з СБУ проходили цей ліс і наносили це все на карту. Всі виходи, входи в мікрорайони нові, які там є, в населені пункти. І це була відстань там 5 кілометрів, 2,5 кілометри. Такі колосальна була територія, і тому ми не могли зразу дати відповідь на багато питань, які ви зараз задаєте. На сьогоднішній день ми частково вже можемо розкрити цю завісу. Я можу вийшов до ліса, просто повернувся до ліса і сів на усталу. Ні, він вже знімав квартиру. Я можу одне сказати, дивіться, про ліс найбільше не питайте, я не скажу. Він з собою носив речі.
в рюкзаку, якому ви бачили. З яким йшов до місця злочину і з місця злочину. Все інше закрите на сьогоднішній день, принаймні. А тільки вона зніснула? Це три міста. Я вам скажу, від оперного театру 250 метрів, від оперного театру кілометр і від оперного театру, ну, мабуть, теж кілометр. Останнє місце – це Лесі Українки, якщо ви знаєте. Відомо, чи немає сьогодні? На сьогоднішній день нас немає такої інформації. По Львову. По Львову нас немає такої інформації, чи немає? Можна запитати? Всі матеріали, що ви знову взяли, так? Немає жодного сліда російське замовлення? Що це замовлення? Там багато переписок є. Ми мовчимо про це. Можливо. Так, колеги, є ще питання уточнюючі по темі? Все, тоді дякую, відео ми...